У цей контейнер на 12-й Хмельницькій каналізаційно-насосній станції потрапляють речі, яких не мало б там бути, майже 60 тисяч жителів мікрорайону Озерна та частини проспекту Миру, розповідає машиніст станції Віктор Бучинський. Культура наших людей дуже хромає, тому що гігієнічного дуже багато жіночого. Шкарлупа з картоплі навіть приходить. Пора гарбузів, то сімочки з гарбуза пускають через каналізацію. За його словами, хоч тверде сміття пресується, контейнер за тиждень наповнюється вщерть. Тепер, каже, все механізовано, не те, що раніше, коли відходи відокремлювали граблями. На цій 12-й каналізаційно-насосній станції Хмельницького та ще двох замінили обладнання, розповідає директор Хмельницького доканалу Олександр Надольний. Враховуючи те, що тут стояло ще обладнання, яке встановлювалось на початку 80-х років, то виникало безліч аварійних ситуацій, безліч поломок, які потрібно було ліквідувати швидко, і тому що якщо воду можна перекрити, то насосна станція каналізаційна має працювати постійно, інакше вона просто затоплюється. Три хмельницькі КНС переобладнали новим устаткуванням шведського виробництва за грантові 160 тисяч євро, розповідає хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це проект, на який ми подалися в 2019 році до нашого постійного партнера НЕФКО. Пройшли усі погодження, які були необхідні, отримали кредитний ресурс під максимально вигідні умови, отримали грант, безповоротні кошти, внесли так само свою частку з боку міського бюджету. За його словами, переобладнувати станції почали в 2021 році і вже в 2023 відчули економію від роботи частини енергоощадного устаткування. Ми маємо дуже хорошу економію по споживанню електрики, що для нас дуже важливо. За 2023 рік на цих трьох КНСах, по тому обладнанню, яке вже стояло, нам вдалося заощадити приблизно 27% спожитої до цього електроенергії. Прогнозуємо десь приблизно 30% економії. Це величезний насправді ресурс, тому що тут дуже потужні насоси. Директор водоканалу каже, нове обладнання має 10 років гарантії, працює безперебійно і завдяки йому зменшили витрати на обслуговування, ремонти і запчастини. Потужність станції складає приблизно 8 тисяч кубів перекачки стічних вод за добу. Більше 90% на даній станції обладнання змінено. Міський голова розповідає, проєкт був важливий для жителів Хмельницького, адже йдеться не тільки про комфортний побут, а й довкілля. Самі розуміємо, що таке, не дай Боже, аварія на КНС. Це все те, що текло сюди, тече назовні, і це екологічна катастрофа насправді. І це зупинення роботи каналізації для всієї Озерної. За його словами, на цьому оновлення застарілого обладнання комунальних підприємств, як і співпраця з НЕФКО, не закінчується. На черзі заявка на грант для повної реконструкції очисних споруд та другої гілки Чернилівського водогону. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.